Сьогодні 14 грудня, ми у Львові. Мене звати Юрко Покіївський. Ми записуємо це інтерв'ю в рамках спільного проєкту локальної історії Центру пограниччя Українського католицького університету. Проєкт називається «Жива історія. Свідки і жертви російських злочинів». І сьогодні ми розмовляємо з отцем Олександром Богомазом, греко-католицьким священником з Мелітополя, який провів понад 9 місяців під російською окупацією. Отже, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Отже, Олександре, будь ласка, представтесь спочатку, як ви, повне ім'я і де і коли ви народились? Ну, повне ім'я ми назвали. Дома на мене кажуть отець Сашко Богомаз. Так, назвати отець Сашко. Я народився в Херсонській області, Нижні Сірогози, це районний центр. В 1988 році, 10 листопада. Хто ваші батьки? Тато – тракторист, мама – медсестра. Вони місцеві? Так, тато і мама місцеві. У моєї мами – мама з Чернівецької області. А тато місцевий, ну, в тата його дідо з Донецької десь області. Ну, це так мені розповідали, але точно звідкіля не скажу. А Нижні Сірогози – це був районний центр, так? Це був районний центр до реформи тепер, до останніх, не знаю, може два роки, як став центр ОТГ. А тепер це Генічеський район Херсонської області. І ви там ходили до школи? Я там ходив до школи, ходив до музичної школи. До 17 років я жив там, ну, потім вступив в університет в Мелітополі. Я вчитель історії, працював 2 роки в школі вчителем історії. І паралельно ще вчився в університеті. І в 2011 році пішов до семінарії, закінчив. В 16-му році був висвячений на священника, а в 17-му році закінчив семінарію. Я вже останній рік я був священником семінарії. Отже, я на сьогоднішній день це вже є 6 років з половиною, як я священник. І 3 роки я був священником-помічником в Мелітополі на парафії Різдва Пресвятої Богородиці. А ці крайні 3 роки, то я був там вже настоятелем. В Мелітополі відкрилася ще одна парафія, і той мій настоятель там заснував, в іншому районі міста, а я вже був тут. Я був не сам, у мене був помічник, отець Владислав, ну, в принципі, він зараз є. Зараз тепер в Запоріжжі на даний момент. Ну, і так. А розкажіть, як ви вирішили стати священником? Що підштовхнуло вас до цього? Можливо, ще в університетські роки десь щось там таке в мені проскочило. Щось там таке, пробивали якісь такі промінчики внутрішні. Але я це серйозно не сприймав. Ходив до церкви. У нас ходити до церкви – це зовсім не популярно. Ну, можливо, зараз вже трошечки, але тоді, коли я вчився в школі, коли вчився в університеті, я соромився сказати, що я ходжу до церкви. Там зовсім інша ментальність, інше це все світосприйняття. Там Радянський Союз ще дотепер з людей виходить і до сприйняття так само віруючих людей, та сама історія. Але так, закінчував університет, в Мелітополь приїхав греко-католицький священник, такий отець Петро Кринівський, можливо, ви чули. І він служив в хаті, там ще такі перестінки були, це все. Полив грубу, така в нас там піч була. Ну, я спочатку прийшов подивитися, і навіть так негативно трохи був налаштований. Але потім побачив його ставлення до молитви, побачив. Тобто я не негативно, я був так обережно. Я йшов в розвідку. Але там десь я прожив таку дуже сильну зустріч з Богом. Ну і коли бачу, як він служить службу, я думаю, ну, я би хотів би бути таким священником. Але це було все на рівні думок. І це мене всередині варило з січня. Я 8 січня, я пам'ятаю, коли я прийшов, 8 січня, в 2011 році. І в кінці березня я йому сказав, що хочу йти в семінарію. Ну і так, потім дав Бог вступив, і вже зараз священик. Так. Тобто раніше до приїзду ця Петра ви до греко-католицької церкви не мали стосунку? Негативні тільки мав почуття, тому що взагалі до католицької церкви. Я був вихований в такому контексті, і так само в університеті, коли ми вчилися, наш завідувач кафедри, він завжди добре говорив про католицьку церкву і про греко-католицьку церкву, зокрема, але більшість викладачів і більшість
літератури, по якій вчилися, більшість була радянська. Ми вчились по радянських підручниках, які були в бібліотеці. Хоча це вже було, в принципі, незалежно. Так, ну історію України ми вчили так. Ми вчили за українськими підручниками. Я вчитель історії, але я вчився за історію всесвітню, ми вчили за радянськими підручниками, там ті всі радянські наративи. Хоч не хоч, воно десь там осідало, і я сприймав як греко-католицьку церкву, це щось таке дуже погане. Щось дуже погане. Але потім, коли я прожив свою зустріч з Богом, потім все по полицях розклав, для себе дуже важливі речі, прийняв таке рішення. Так, я захотів стати греко-католицьким священником. Як це сприйняли ваші батьки, рідні? В шоці всі були. Мене ще кілька років, коли я вчився в семінарі, 25 грудня вітали на Різдво. Я пояснював, що греко-католики святкують 7 січня, ну це було тяжко, бо для нас це щось греко-католики, це щось чуже. Я про перший раз я про греко-католиків почув, коли вчився в університеті. Навіть не знав, що такі є. Хоча в школі ми ніби вчили це, але в школі історія церкви це давалося на домашнє вивчення, а все, що дається на домашнє вивчення, воно не вчиться. І ну, якось так. І є дехто з моєї родини, що мені казали так. Це мало того, що я вирішив, ну, що я почув, що Бог мене кличе бути священником, я ще і недружений священник. І одна з моєї родини, там одна жінка каже: якщо ти стаєш греко-католицьким, католицьким священником, ти ще не жонатим, я від тебе відрікаюся. Але Господь Бог може так все зробити, що перша людина, яку я хрестив, як священник, ну, взагалі, яку я хрестив, то це її дочка. Її перша дочка. Отак я. Таке бувають. Так. І вона так само зі своїм чоловіком вінчана. Ну, не я її вінчав, але вони вінчені теж в греко-католицькій церкві. Так Господь Бог розпорядився. Ну, так, оточення, частина, можу сказати, що 99% друзів моїх відійшли. Ми перестали взагалі спілкуватися. Ну, у нас вже не було і тем спільних для спілкування. Дуже маленька частина залишилася. Може, 1%. Але Бог подарував нове оточення, нову сім'ю, якісно нову. Таке. Ви навчалися в Києві в духовній семінарії Трьох Святительських. Я знаю, що ви були першим випускником її. Так, я не був першим випускником, але я був першим священником. Якого висвятили? Так. Тобто перший випускник. Вони були, я був другий набір в історії семінарії, але я з хлопців всіх жартував, ну і так ми сміялися, що я всіх їх перескочив. Ну так, це сила обставин теж, ну або Боже провидіння. Я до кінця сам не можу пояснити, чому так сталося, але ну, так сталося. А після закінчення семінарії ви хотіли працювати, ну, дошвастерювати на території ну, своєї рідної області? Чи... Ну, я йшов вже від Донецького екзархату, а Донецький екзархат – це 4. Я ще йшов від Донецько-Харківського екзархату. Це було Донецька, Луганська, Запорізька, Дніпропетровська, Сумська, Харківська, Полтавська. Половина України. Це було 7 областей, бо один єпископ. Я їхав на благословення, взяти благословення в єпископа і підписати ті всі документи, що в семінарію з Мелітополя до Донецька там щось 450-490 кілометрів. Я вже точно не пам'ятаю. Ну, от на таких відстанях. От скільки треба священнику приїхати до свого єпископа, допустимо, у Львові або у Львівській області, та? Десь. Нам треба було приїхати 490 кілометрів. І потім Донецько-Харківський екзархат розділено на два екзархати. І наш екзархат Донецький – це Донецька, Луганська, Запорізька, Дніпропетровська області. Я від Запорізької області, я себе не бачив в іншому місці, як тільки в Запорізькій області. Я навіть не уявляв. Ну, тобто я конкретно знав, що я буду навіть в Мелітополі служити. Хоча я мріяв там про одне село. Я мріяв, що буду там в тому селі, але була потреба в Мелітополі, і я був сотрудником, помічником отця Петра ну, ці 3 роки. Я кожної п'ятниці їхав в Мелітополь, кожної неділі я їхав до Києва на навчання. Це шостий рік семінарії. Там було таке діло. Ну, взагалі, греко-католицька церква і Східна Україна – це ніби такі поняття трохи такі
різні між собою. Який шлях, як вдалося взагалі оці парафії заснувати, і як знайти ключ, щоб там до людей, які би там прийшли до церкви? На тих парафіях, на яких я служив, їх заснував отець Петро. Він з 2010 року заснував в Мелітополі, ну, в тих всіх околицях наших. Ну, мені тяжко зараз порахувати, точно більше 10. Точно більше 10. Дуже просто людський підхід до людини. Бути з людиною по-людськи, так, як втілити Ісуса в життя людське. Прикладом особистим. Бути з людьми. Бути з людьми в їхніх викликах, бути з людьми в їхніх радостях. Можливо, це. Думаю, що це так є. Отець Петро заснував так само двома милосердя. Дві з цих парафій є на території Одеського екзархату в Херсонській області. Це є моє село. У 2012 році отець Петро запропонував на Береображення в нас службу Божу відслужити в хаті. Ну, я так до цього скептично віднісся, але потім думаю, він каже, ну, давай, ну, спробуй мамі позвони. Я позвонив мамі, мама організувала людей, я думав, то, може, моя тьотя прийде, одна, друга. Ну, думаю, може, п'ятеро, шестеро буде людей. Ми приїжджаємо, а в нас в хаті в коридорі місця немає, щоб взуття залишити. Повна хата людей, повна хата. І, звичайно, що в людей було якось так, ох, такі католики, так трошечки, але їх покорила, так само, як в свій час мене, така проста побожність отця Петра і просте таке відношення до людей, ніби таке дуже близьке. Не що там священник, це якийсь там небожитель на Олімпі живе. І так люди вернулися. Був потім трошечки спад, але потім вже коли рік служили в хаті моїх батьків, а потім вже купили хату окремо, її переробили повністю на каплицю, ну там в неділю 45, можливо, 50 людей завжди є. Це вважається велика парафія для нас. Це там жива така там є. Жінки самі організували недільну школу для дітей. Не проходячи, вони просто беруть Біблію дитячу, їм там розказують, читають, стрибають. І моя мама так само. Ну, і матері молитви, і там інші, і чоловічі зустрічі так само. Ну, ми більше чоловіків Мелітополь тягнемо цих. Але там таке велике служіння між собою, вони дуже дружні. Я хочу сказати, що та частина села, де є наша церква, де наша парафія, вона дуже ожила. Це дуже видно по людях. Ну і це приємно. Звичайно, зараз тепер там трошки тяжче, але ну не трошки. Але церква дуже згуртувала людей і показала інший світ. І люди якісно почали мінятися. Це дуже приємно бачити. Коли я так само вчусь не судити людей, але так чи інакше в селі ну, про кожного є своє якесь враження. Але коли бачиш і думаєш, так, я знаю цю людину, що вона така. А тут бачиш в церкві, людина відкривається зовсім по-іншому і стає такою близькою. Думаєш, ого, нічого собі Бог може діяти. Ну, десь це, 100% це, так десь воно притягувало людей. Так само по інших. Я можу похвалитися, що є одна парафія, я служу на чотирьох. Одна, четверта, вона ще не зареєстрована офіційно, але це вже те, що я вже контактував людей. Ну, я так розумію, що Господь Бог і мою гордість так серйозно полікував за останні ці 9 місяців. Але ну, я дуже пишався тою парафією, яку ми контактували, і ми там людей збирали докупи. Люди настільки втомлені від нещирих стосунків, нещирого. Якоїсь такої, так, нещирості, завжди когось ніби підозрюють в чомусь. Ну, люди втомлені, люди такі спраглені, дуже спраглені щирості. І вони коли бачать, коли я щиро з Богом молюся, так само, як я побачив отець Петро, як щиро з Богом, мене це протягнуло. Так само і тих людей. Так, ми там в хаті служимо. Ну, і мені здається, що велике значення ще також мало для привернення людей оці соціальні різні ініціативи, та оця ну, Петра, яку ви втілювали, ну, так, навколо церкви. Так, годування так. Безпритульних і так, різні так, там. Так. Але ну, це так, але безпритульні не стали кістяком нашої парафії.
Деякі так. Деякі бездомні змінили своє життя, деякі є зараз в реабілітаційних центрах, хлопці, які зі мною жили потім пізніше. Я і за них їздив, там бувало, що їх в комендатуру деяких забирали, їх там їздив, забирав. Ну, там різні були пригоди з ними. Але кістяк є люди просто спрагнені Бога, спрагнені щирих міжособистісних стосунків. Оце є такий кістяк. І це ця команда, з якими ми там були, ці ми би не вижили. Тобто, ну, взяти там, сказати, о, отець Сашко, там 9 місяців окупації. Ні, отець Сашко – це є група людей, і це взагалі не отець Сашко. Це є люди, це є церква, тіло Христове. Це так само сюди можна включити і інші конфесії. І сюди треба включати людей, які і на контрольованих Україною території. Та? Це велика команда людей. Це велика. Я дякую Богу, тому я міг споглядати. Взагалі, от мене так Бог навчив споглядати його як мудрого режисера, який ставить на якесь так на цю роль ставить саме цю людину. Я інколи так дивився на людину і думав. Або там думав про цю людину і так, думаю, Господи, ну хтось інший би краще би точно не зміг би зробити. Ну ця людина точно на своєму місці. Ну як ти так міг? Так класно, такий класний начальник відділу кадрів, там, не знаю, керівник відділу кадрів. Ну ти так всіх підібрав без кастингів. Тобто кожен мав своє покликання, кожен виконував. І зараз в тому числі. Ну це цікаво. Основним місцем вашої праці це було Мелітополь, та? Де у вас основна була парафія? Ну, жив я в Мелітополі, основна в Мелітополі парафія, але ще, крім того, три. В селах, так? Так, по селах. А в Мелітополі то була чисельна парафія? Ну, є. Ну, це так само, це не є там величезні парафії. Хай там нас було до війни, там в неділю, хай там нас було 45. У нас дві парафії в Мелітополі. До того, як була, ну, була спочатку одна, ясно, що це... Ну, одні парафії всі були так, потім отець Петро ще одну заснував парафію. Ясно, що розділилася парафія, але вона, ті, що розділилися, ці дві половини, бо з того району, де отець Петро заснував, там було багато дуже парафіян, і вони далеко доїжджали. Ну, він прийняв рішення, що там буде засновувати, але обидві парафії почали дуже швидко зростати, все рівно. Тобто воно, ну, в неділю у нас там 45, до війни було спокійно, але за час війни теж багато сімей прийшло, що я так дивлюся, що як десь Бог, наші всі з'їдуться, ну нашої каплиці не буде вистачати. Ну точно не буде вистачати. Дай Боже. Тобто воно вернулося зараз, от наша парафія, вона вернулася, якби от всі з'їхалися, там місцеві, які залишилися, то воно вернулося до того моменту, коли парафія розділилася. А оця потра там так само. Там так само. Є частина людей, яка відходить, є частина людей, яка розчаровується, є частина людей. Це так завжди є. Це такий живий процес. Так, так. Це я якийсь момент. Так само, особливо з дітьми, те, що стосується. У нас є такі діти, що їхні батьки не ходять до церкви, а діти ходять до церкви. Що стосується з дітьми, з молоддю якось. Я спочатку болісно це проживав, якщо хтось відходить, а потім розумію, що це треба дати людині свободу. Потім діти, які ж вертаються. Потім стають ще ревні, такі ревні стають. Є й таке. Ну, але ще раз, от люди спрагнені щирих стосунків. Не правильних, не позитивних, а щирих. Тобто там ми не бачили і сумного, і веселого, і доброго, і десь навіть злого, і може навіть різкого. Ну, я людина так само. Я так само отця Петра бачив різного. Він не приховувався. Ну, і мені теж це симпатизувало, бути справжнім. Ні, ну це не означає, що як я злий, зараз тут всіх буду роздирати. Ну, точно ні. Я над собою працюю і зараз. Але ну, такої справжності. І люди дуже спрагнені. Мені здається, що це людей притягує і зараз. Але це все залежить від того, наскільки я, як священник, щирий і справжній з Богом. Бо можна бути з Богом правильним, а можна з Богом бути справжнім. А це може бути абсолютні речі, різні речі. І коли я з Богом справжній, він мене просто може переображувати. Кожного з нас переображує.
І... Ну, я так само тоді наважуюся з людьми бути справжнім. Ну, і люди так само міняються. Це дуже цікаво. Це дуже цікаво дивитися, споглядати на людей, як вони змінюються. Навіть, ну, по собі не так видно, але по людях дуже це видно. Ну, за цей період, майже рік часу, я думаю, що могли, мали нагоду багато бачити таких змін. Але чи пригадуєте ви, які були настрої, може, якісь ну, такі перечуття, чи були перед 24 лютого в Мелітополі? Ви знаєте, точно так, як оце мені весь світ кричав, щоб я виїжджав перед тим, як мене виперли, весь світ кричав, що почнеться війна, а я не хотів вірити. Я навіть посперечався там з таким з близьким другом своїм. Кажу, яка війна? Там все, не буде ніякої війни. Але я зрозумів, що буде війна, коли ввечері 23 лютого я подивився один сюжет, не знаю, чи можна назвати, з якого ресурсу, з Радіо Свободи. Просто подивився там Донбас Реалі, я зрозумів, що буде війна. І вранці я прокинувся від того, що від вибухів наді мною, там як стриг, типу, але там зроблено такий другий поверх, там жив такий Паша. Він 15 років відсидів в тюрмі, і він жив ще за цим Петром, ну і потім так само і зі мною. А там у нас такий дах, ну, таке, там все дерев'яне, і як хтось іде, то зразу чути. Коли перший вибух був, здається, ну, добре, десь 5 година, там плюс-мінус. І мені здалося, що я думав, що він впав з ліжка. Затряслася вся хата, ну але потім вже, я так пам'ятаю, так, потім другий вибух, і в мене така думка в голові почалося. Так, ну так почалося. То в Мелітополі відразу були якісь вибухи? Так, так. Аеродром, радіолокаційну станцію, ці всі військові об'єкти були атаковані. Чули літаки, як літають, ну і так далі. Ви пригадуєте свої дії того дня? Так. Ну, може смішно це буде виглядати, тоді, коли хтось там виїжджав. Мені дзвонить один священник з Італії, народом з Мелітополя сам, але служив в Італії, і в нього хвора мама лежача. Вона вже здається, нікого не впізнавала, вона потім померла десь місяця через 3, через 4 після цього дзвінка. Я знав про це, що вона така хвора. Він попросив мене, щоб, ну і вона теж римокатоличка, римокатоличський священник виїхав, він мене попросив, щоб я, а та жіночка, яка за нею доглядала, яку він наймав, вона втекла, перелякалась. І сестра його дзвонить, там, двоюрідна сестра, що каже, слухай, ну тут така ситуація, ця втекла, треба щось робити, щоб хтось за мамою дивився. І він мені дзвонить з Італії, каже, слухай, поїдь, будь ласка, в таке-то село, там 30 кілометрів від Мелітополя. І привезли таку жінку, ти зможеш це зробити? У нас тут метушня, на черги на заправках, люди тікають, з валізами бігають, просто повний хаос, паніка. Я в адреналіні вирішив їхати за цією жінкою, дуже боявся. Але поїхав за тою жінкою та бачив там ще колони, танки, то що наші танки були. Ну і в цей день я. Що я пам'ятаю за 24 лютого? Я пам'ятаю, як я пам'ятаю, як димить аеродром, і я пам'ятаю, як я їздив за цією жінкою. Більше нічого не пам'ятаю. А, ні, ще пам'ятаю, як я ввечері, теж, коли наші хлопці від'їжджали, тероборона, я їх теж проводжав вночі. Це всі плакали ми. Я теж це пам'ятаю. І я пам'ятаю, що коли вони поїхали, я. Ну, очевидно, що в них був наказ відступати. Там просто ті всі колони, які йшли, це тисячі одиних з техніки. Це, ну. Коли вони їхали, я пам'ятаю, їду тоді додому із думкою, Мелітополь тепер захищає тільки Бог. Ну, я їхав це з думкою такою, ніби, ну, все, торба. Хіба Бог нам тільки? Ну, потім мені стало соромно перед Богом. Думаю, та це ж класно, що нас Бог захищає. Ну, але потім ще були бої, тому що з Запоріжжя, я так зрозумів, приїхали на Нацгвардія, зустрічали. Були, перший був бій, потім, ну, точно ми всі пам'ятаємо, був перший бій зранку, потім був ще один бій. Ну, і потім вже десь 25 число, 26-25 число, це вже окупація міста. 25-го вночі почалося, так вже, ну, серйозно вже було. А 24-го ви розуміли, що так швидко можуть бути вже російські війська і лебедити окупові? Так. Так, всі все розуміли, всі все усвідомлювали, так. Не знати, що очікувати.
Мені зараз навіть не віриться, що я тут сижу. Ну, я дуже пам'ятаю, як я тоді їхав додому. Я усвідомлював, що завтра тут ще будуть росіяни. Ну, ще завтра не були, були післязавтра, після того. Дуже, дуже усвідомлював. Як ви вперше побачили російські війська, де ви були? Є одна сім'я, якою ми опікуємося. Там село таке Новомиколай, якою ми там служимо службу. В хаті в тій, то, що я розказував, що наша нова громада. Я не мав ніякого зв'язку з ними. Не було там світла якийсь час. І я просто ми набрали продуктів, якісь запаси були в нас. І ми поїхали з продуктами, там ще пару чоловік зголосилося, захотіли зі мною поїхати. І ми їхали туди, до те село. І на зустріч нам летіли російські броньовані машини з кулеметчиками зверху. Ну, а вони ще такі, це, ну, тобто це все в контексті бою. Я ще чув, як стріляли. Вони всі в землі такі були, в болоті десь вони там, ну, був якийсь бій. І вони звідти, ну, і коли вони мене зустрічали, вони так навели кулемет, ну, кров холоне в жилах. Ну, адреналін. Ну, це оце я запам'ятав конкретно перша така моя зустріч, що я побачив російських військових. Очевидно, потім блокпости, все вже потім. Перша зустріч з танковою колоною була, коли я теж нашого священника, він був у Мелітополі, треба було його відвести до нього додому. Я теж їхав, ми їхали, це була субота. І нам на зустріч танкова колона. А, ми їдемо туди, і тут дивимось, чоловік якийсь на машині вертається і каже, так, я би вам туди не радив їхати, бо там купа танків. Я так дивлюсь на цього священника, кажу, слухай, з сім'єю він одружений. Я кажу, слухай, ну давай, мабуть, пізніше поїдемо. Він каже, так, давай. Ми розвертаємось. Він був з дружиною, з дитиною. Ми розвертаємося, їдемо назад в Мелітополь. На нас зустріч колона танків. Ну, це теж це дуже страшно. Ясно. Я пам'ятаю, це відчуття, ми так ніколи серце не стискалося. Так серце сильно стискається, сильно-сильно. Але що запам'ятав я? Тоді один танк, там йшла колона, вже не пам'ятаю, скільки там було тих танків, до 10, не така велика колона. Але один танк нам уступив дорогу. Він так їхав. Всі їхали так прямо, і я думаю, краще я з'їду на узбіччя, хай вони всі приїдуть, ніж нас переїдуть зараз. Але один з них їхав, і перед нами він дав правіше. Ну це тільки був один танк. Це я запам'ятав, мені було дуже дивно. Ну так. Ви коли їхали, робили якесь маркування на автомобіль? Чи ні? Ну, якось може там вивішували? Я ні разу нічого не чіпляв собі. Там сільське, там СГ, сільське, СХ, сільське хазяйство чіпляли, там ще щось чіпляли. Ні я, ні отець Петро, ні разу ніколи нічого не чіпляли. Маркування — це треба йти брати дозвола. Я не хотів мати нічого з ними спільного. Ніяких дозволів, нічого не хотів мати. Коли вони зупиняли на блокпостах, вони тебе показували, що ви священник? Ну, може, за весь час разів 5 показував, 6. Але я завжди був підрясником. Я підрясник не знімав. Ну, не спав в ньому, але ходив майже завжди в підряснику. Вони зверталися до вас батюшка? Так. Так до мене і до того в Мелітополі зверталися батюшка. Ну, так традиційно. Так. А були якісь питання, що це церква не православна? Були. Ой, було б дуже багато всякого різного. Було таке, що там ДНРці на мене кричали, бо ДНРці, дагестанець на одному блокпості, ДНРці мене питаються, який патріархат? Я їм кажу, то ми патріархати не граємося, ми католицька церква. А яка католицька? А вони їм по барабану. Греко-католицька, Римо-католицька, Сиро-Малабарська чи Маланкарська. Їм це все, ну. А він каже, а яка, ну, ДНРці, а греко-католицька чи Римо-католицька? Такий думаю, нічого собі, якийсь освічений попався. Я кажу, греко-католицька. Він каже, так ви бандеравці. І там збоку стоїть цей дагестанець, він йому каже, та я варюан, бандеравець. Дагестанець усміхається, віддає мені паспорт, ну, показує, їжджає. Та ти чого, я тебе варюан, бандеравець. А по місту величезні ці рекламні щити, на яких фотографія Судоплатова, і там написано, он знав, що робити з бандеровцями. Це такі лозунги були, а він, ну ви знаєте, що він вбив Євгена Коновальця там, ну, і так далі, і начолював цілу Луцію. Там у нього ціла бригада була, цей підрозділ, який знищував неугодних. Ну, було таке. Ситуації були різні. На блокпостах було дуже по-різному. Дуже по-різному.
Ну, але з часом вони звикалися до нас, і вони навіть не перевіряли вже нас. Раз одного разу таке було, що зупинили мене теж дагестанці. Я їхав з нашими, там, аніматорка зі мною була, яка... коли ми їдемо по селах, у нас є служба, будні дні, крім неділі. Ми ще їздимо, крім неділі, по селах хоча б один раз, крім неділі і свят. І в ці дні ми маємо службу після служби, окремо є, з дорослими займаються, там це чи катехізація, чи біблійне коло може бути, або, ну, і завжди чуювання, і розмови. А є так само паралельно з дітьми. Ну, і я тоді був з дорослими, а зі мною аніматорка, дівчина, студентка, яка тоді ще, вона вже зараз виїхала, але вона тоді там ще була, вчилася онлайн, і вона була зі мною. Ну, і я забув права. Мене зупиняється. Мене ніколи не... Ну, раз, може, за весь час, хай там теж 5 разів питалися мене права. Тут мене питаються права. Я шукаю в сумочці, не можу знайти. Скрізь шукаю. Мені цей дагестанець каже, так, може, у тебе нету прав. Каже, ми тебе тут постійно пропускаємо, довіряємо тобі. А ти тут цілий місяць їздиш без прав. Вони мене вже так, ну, зовнішньо знали мене. Я шукав, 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 там жах просто. Вже якийсь Петро там приїхав до мене додому, там всю хату перевернув, а вони просто мені під сидіння впали. Але вони не дозволили з'їхати. Вони мали би викликати свою ту поліцію, і мене мали б забрати в комендатуру до з'ясування причин, і мали би машину б забрати, мабуть, в свою експлуатацію. Що потім і зробили, того буса віджали в нас. Але він дозволив мені стати на узбіччя і шукати. І коли я знайшов ці права, ну, точніше, ця дівчина Валя знайшла, дала мені. Я пам'ятаю, я вискочив з машини і біжу, і кричу такий радісний, підняв ці права і кричу, є, я знайшов. Ці два дагестанці такі дуже величезні, з автоматами на мене дивляться, як на якогось придурка. Ну, я був підрясником, я просто був дуже радий, бо я знав, що зараз зі мною буде щось дуже сумне, але коли я знайшов всі права, це такий був момент великої радості. Ну, такий позитив був. Ви знаєте, можливо, такі моменти радості там дуже цінуються. Ну, що таке, ну, знайшов права. Тобто ви весь цей час окупації їздили служити на ті свої... Так, знаєте, не хотілося виживати. От я, у нас була там міжконфесійна рада, і дехто на міжконфесійній раді говорив там, з протестантських пасторів. Нам зараз головне вижити. Я пам'ятаю, що я звідти йшов, мені так це слово «вижить». Мені не подобається слово «вижить». Хотілося навіть в тих умовах жити. Що ми могли, ми робили? Ми навіть табори там проводили. Я дітей літом на море возив. Так, мене зупиняла поліція. Мені мозок висаджували дуже жорстко. Було різне. Бо я в буса, там, який можна посадити. Там 9 по документах, як там і 20 дітей запхати, ну і сам я. Надіюсь, мене поліція заочно не штрафує за це. Але я возив, мене зупиняли, і мозок мені там промивали, і дітей настрашили, було різне. Але я возив все рівно. Я знаходив інші способи, як об'їхати блокпости. Нам хотілося жити. Діти залишалися дітьми, але це дозволяло нам триматися. Бо якщо скласти лапки і сісти, ніяк не рухатися, це вже все. Це вже можна просто було зійти з розуму. І отець Петро та сама історія. Він що міг робив, він не сидів. Ну і там ще інше, там ж не можеш нормально відпочити. Бо відпочинок це має бути якесь ніби розслаблення, так? Ну, хоч якесь. Ну, або переключення якесь уваги, так? Можна піти в гори і відключитися від домашніх якихось справ, і дивишся на красу. Я дуже люблю гори. А там не можеш. Не можеш. Я купався в морі, зайшов у воду, але я все рівно дивлюсь вертольот летить їхній. Пішов на гриби, у нас там лісок є невеличкий. Пішов на гриби, вертольоти їхні літають. Ну, тобто, чуєш вибухи. Ну, тобто, ти не можеш відпочити, не можеш ослабитися. Особливо останні місяці це вже було дуже тяжко. Останні місяці це вже було так внутрішньо було тяжко. Єдине, що могло врятувати, це, от, я пам'ятаю, коли десь 2 або 3 місяці війни пройшло, окупації. І ми з нашими там молодь, яка там в нас була, і ті люди, бо зі мною 10 чоловік десь приблизно жило. В різний час жило навіть до 25 чоловік зі мною. По-різному бувало. То ми дивилися фільм якийсь, ну там проєктор у нас, то все є. І я пам'ятаю, що такий був фільм цікавий. Можливо, це був граф Монте-Крісто. Я відволікся повністю. Я забув, що він... Я вийшов! Я забув, що війна. Так сильно в те занурився. Ну, такі моменти були. Коли прийшли війська, то, в принципі, таких боїв в Маріуполі тоді не було. Ну, 100 метрів від нас був підбитий наш танк. Ну, було. Багато, ну, то як. Ну, не було такого, як в Маріуполі, слава Богу. Не було такого, може, як в інших містах, але бої були.
Є хлопці з Нацгвардії, які загинули там. Ну, і там загинули, так, немало. Були бої. Я так розумію, що... Я не розуміюся цих військових цих штуках. Мені здається, можливо, вони забезпечували, щоб наші війська могли вийти на якусь безпечну, там, я не знаю, позицію, вигіднішу. Ну, але точно бої були. 2 дні. Коли зайняли місто, то вони якісь приходили до вас з... Перший раз до нас прийшли в травні або на початку червня. Багато часу пройшло вже. Ну, так. Ну, ми знали, що прийде. Я знав, що прийде. Деяких моїх друзів протестантських пасторів вже в полоні тримали, вже деякі виїхали. Я знав, що до нас діло дійде. Всього приходили до мене особисто, до отця Петра. У нас, ну, я не знаю, чомусь до отця Петра, можливо, менше приходили, але отця Петра в комендатуру забирали за того з блокпостів, там, по різних причинах. Він ще словак, у нього словацький паспорт. А до мене приїжджали 7 разів, на 7-й мене вже вивезли. Завжди неприємні розмови. Там 1.5 тижні я оговтувався, як правило, кожного разу. Це таке. Ну. Але я теж спілкувався з одним нашим військовим. Вже тут, коли мене звільнили, коли я вивезли мене, то я... Бо з мене волосина не впала. Мене не били. Мене, ну, словесно так, десь стиснули, було різне, але мене не били, мені дозволили навіть тепло вдягнутися, як я виходив. Ну і цей військовий каже, вам повезло, це були добрі люди. Ну, тому що зараз ці бердянські оці, там з ними все сумно. До кінця ми не знаємо, що з ними. Невідомо. А коли першого разу прийшли, то вони прийшли до вас додому, там, де ви жили? Додому. Так? Ну, я живу при церкві, угу. Тоді з автоматами, маски шоу, все як має бути повністю. Встали по периметру. І так було, таке маски шоу у нас було 3 рази. І 4 рази вони приходили так. Більш-менш цивільно. То кожного разу різні приходили? Значить, до 5-го разу приходили різні, а вже 5-й, 6-й, 7-й раз то вже приходили ті самі. Що питали вас? Де наш центр? Яке фінансування? Чи знаю я атошників? Чи... Ви знаєте, я навіть забув, що вони... Ну, тобто... Ну, вибачте, ну, всяку дурню питали. Питання інколи такі були безглузді, але для них це було серйозно. Я розумію, що інколи мені хотілося щось навіть проіронізувати, але я розумію, що це було, могло бути мені... Я міг би мати якісь наслідки. Тому, ну, різні питання були. Ну, як правило, стосувалися. Чи визнаю я референдум? Це вже останні рази. Тобто найжорстче... В Мелітополі взагалі і зі мною жорсткіше почали поспілкуватися після референдуму. Ну, це референдум, це ясно, що це шоу таке, ну і смішне дуже було. Але, ну, як я ставлюся до референдуму? Ви так собі думаєте, що якийсь президент Зімбабве, що мене питаються, як я ставлюся до референдуму? Чи ви визнаєте референдум? Хто є такий, визнавати чи не визнавати референдум? Або як ви ставитеся до політики Російської Федерації? Були складні питання. Були складні, але якось так Бог давав, я там трошечки був в ступорі, щось не знав, що відповісти. І вони самі ніби давали відповідь на запитання. Думаю, о, клас, я так би навіть не придумав. Боже, дякую. Так, пишіть так, що я так ставлюся. Там щось там. Там, як ви ставитеся до політики Російської Федерації? Ну, кажи, як? Я думаю, то як? Я кажу, що таке політика Російської Федерації? Розкажіть мені, поясніть, бо я бачу одне, може щось інше. Ну, я так почав. І ти кажеш, так, пиши невизначено. О, дякую. Написано невизначено там або ще щось. Таке, можливо, це мені теж дало якийсь час, що я там ще пробув. Бо 5-й раз мене приїхали вивозити. Але з нашої розмови я так зрозумів, що вони вже по-іншому у нас пішла розмова, бо перед цим, тиждень перед цим, вивезли Київського патріархату священника ПЦУ, отця Святослава. Вони прийшли зразу мені казати, і вони прийшли так дуже напористо, і я так зрозумів, що зараз щось може бути. У нас тоді були діти, за столом сиділи, у нас ще їдальні, вони теж дітей побачили. І, ну, я так розумію, що щось в розмові.
пішло так, то теж так. Так відповідає, що не знаєш, то так би просто не придумав би так відповісти. Це реально, це як Ісус каже, що не думайте про те, що будете говорити. Бо думаєш одне, я готувався до цієї, до першої розмови, я готувався всі місяці. Я думав, я слухав, що говорять на допитах, що мені порозказували, питався. Я думав одне говорити, казав зовсім інше. Так само і ці всі ситуації. Я бачив, що вони прийшли з одною думкою, з одним наміром, пішли зовсім іншим наміром. Вони мене вже почали примушувати, щоб я брав російський паспорт, я попросив тиждень часу на роздуми. Ну, після того пройшло десь 2 місяці. 2 місяці ще вони дали 2 тижні, а чи тиждень дали, а після того. І то я в середу, вони ж приходили ще, і в середу я пішов, був, здав документи вже на російський паспорт, щоб залишитися з тими людьми, прийняв це рішення, яке було для мене дуже тяжким. Це було просто, ви собі навіть не... Це не можеш пояснити людям, які це не проживали. І в четвер вони вже приїхали, примусили мене написати заяву про те, що я відмовляюся від російського громадянства. Думаю, як я тепер це переживу? Думаю, слава Богу, я написав цю заяву. Примусили мене написати заяву, що я не визнаю референдум. Думаю, окей, написав. І мене потім 3 години ще десь мені там все перевернули вдома. Ще знову ж таки мені там такі неприємні розмови були, допити, всяке таке. Ну і потім вже мене вивезли. Але ті всі допити проходили там, в принципі, вдома? Вдома, так. Ну і там мене ніхто не бив. Ну, словесно були різні висловлювання і так далі. Але з мене волосина не впала. Мене ніхто не потягнув за куртку, не штовхнув. Це чудо. Ну, я не можу пояснити, це пояснити. Це реально Боже чудо. І я пам'ятаю, що коли я йшов вже пішки, як за мене за Васильівку вивезли, я йшов пішкою. Я йду. Я розумію, що це чудо. І те, що я йду, там скрізь уламки валяються, вир, море, це все. Є кулемети стріляють. Я чув, як гради як вистрілювали, і потім я бачив далеко по позиціях по-українських, по наших. Я бачив ці всі вибухи. І я думаю, як я дуже вийду, то все прострелюється. Я теж усвідомлюю, що це чудо. І я тоді, коли йшов, я казав, що я буду всім говорити, щоб молилися на Вервиці. Ми там дуже багато молилися на Вервиці. Тобто є речі, які мене тримали. Я свого ресурсу не мав там. Свій особистий внутрішній ресурс, і емоційний в тому числі, я вичерпав ще в березні. Але це молитва на Вервиці, це читання Святого Письма, перебування в Слові Божому, такі довші роздуми, медитації. Це ясно, що це в Христі. Піст. Це те, що нас там дуже тримало. І тих людей, які зараз є там, воно теж їх затримає. По-іншому не можу сказати, де в мене бралося сили там ще усміхатися людям, підбадьорювати. Ну і я, знаєте, там я людям говорив, і я усвідомлював, що для мене... Я так само не заслужив цей час, щоб я там з людьми прожив. Що я міг бути з людьми, постраждати разом з ними. Я усвідомлював, що це Бог для мене таку велику честь. Удостоїв мене честі. І так само, коли я виходив, я усвідомлював, що я не гідний того, щоб так просто я був рядом. Просто! Так просто я вийшов, потім мене там... Перший вояка наш, українець, якого я зустрів, значить, там була ціла історія, як я проходив цю лінію, ну, мені там теж один дідусь показав стежки, я пройшов, щоб на мені поля не потрапити. І так, коли піднімався там на висоту, бо то Кам'янське село знищене, піднімався на цю висоту і побачив, що між розбитими хатами йде військовий. Я почав кричати йому, до нього. Він в мене вдивляється. І потім кричить такий: «Отець Сашко!» І біжить до мене. Він був в бронежилеті, в касці. Мало мене не збив. А це наш Парфінин. Хлопець, якому там, я знаю, може, роки 22-23. Я в шоці був. Але і він був в шоці. Я міг би на 5 хвилин пізніше, на 5 хвилин раніше там пройти. Взагалі міг би бути інший там вояка якийсь. А він якраз йшов, він казав, що йшов кулемет чистити.
Але в ту мить так сталося, що ми з ним зустрілися. Це. То вам тоді останній раз, коли прийшли цей сьомий раз, вони повідомили, що будуть вас вивозити. Так. Але ще вони мене повідомили, що будуть вивозити, але ще так зі мною говорили, наче дають мені якийсь шанс. Але це просто вони тягнули час, їм треба було повністю перевернути хату. І вони хотіли ще при мені, може, щось знайти. Ми там тиснули, зізнавайся, що де тебе є зброя. Якщо ти зізнаєшся, тобі нічого не буде, тебе просто вивеземо. Якщо ми знайдемо тебе зброю, то ти будеш в тюрмі сидіти. Шукайте, шукайте. Там зізнавайся, ти наводчик, ти наводиш там і так далі. Кажу, перевіряйте контакти. Я, ну, так. А як сприйняли місцеві окупацію? Місцеві? Значить, перший день, коли реально вже місто окуповане, російські солдати стоять біля супермаркетів з автоматами, а мелітопольці їх грабують. Перший день окупації – це було повне мародерство. Повністю. Жіночка, якій там, може, 70 років, вона тягне морозильну камеру біля фокстроту. І фотографічно запам'ятав цей епізод. Я якраз їхав машиною мимо того магазину. Вона така, як скриня. Може, як високий холодильник вона б не потягнула, а так вона на колесах тягне. Я був вражений. Народ тягнув, розтягував. Не всі. Потім багато хто каявся. Потім люди, був такий ще, коли ще був Іван Федоров, наш мер в Мелітополі, там був штаб допомоги гуманітарної. Багато людей, ті, що все накрали, каялися за ці всі штуки і приносили просто ті речі туди, в той штаб. Просто там, що вони витягнули, і продукції, і якісь речі. Часто це могла бути якась інтелігенція навіть. Ну, диявол знайшов слабку сторону. Це було масове падіння міста. Місто впало не тому, що його росіяни захопили, а тому, що їм дозволили. Люди зайшли в ці магазини. А потім продовжували працювати всі магазини? Ні. Чи ні? Була якийсь час криза з продуктами. Потім почали відкриватися, потім замість тебе відкрилися міра. Я собі постановив, я не разу в міру цю не заходив. Ну і так само ті, що зі мною там були, що виїхали, і теж їм казав, дивіться, ви заходите в міру, ви погоджуєтеся з тим, що цей магазин віджали. Я скуплявся, ми скуплялися, якщо на базарі десь так. Я ясно, що продукти з Криму везли. Частину продуктів у нас виробляли там місцеві, там, чи це каховка так само могла бути. Гнічість, токмак. А частину везли. Але більшу в обігу частину продовжували бути гривні, і як зараз. Дотепер. Ось мені вже говорили, що дехто, деякі вже відмовляються гривні брати. Ну, але гривня, так чи інакше, це твердіша валюта, ніж рубль. Ну, люди, багато людей це розуміють. Звичайно, що є частина населення, яка раділа. Частина населення спокусилася на рублі, на зависокі зарплати. Просто людей купили. Пам'ятаю останню зустріч з мером. Ми по четвергах з ним зустрічалися, вже коли почалася окупація. І він тоді казав, готуйтесь, з міжконфесійною радою, нас там шестеро-семеро було, таке вище коло. І він казав, готуйтеся, вас будуть всіх купувати. Ну і так сталося. А зараз багато людей тих розривало, щоб були куплені. Ну, зло воно багатогранне, і воно в різний спосіб пробує десь пробитися. Але так чи інакше, це через якісь матеріальні штуки. Це було матеріальне, це були магазини, потім це кочегари, там, сторожі стали там директорами там, шкіл, ну щось такого. А з тими колаборантами ви мали якісь контакти, які пішли працювати, ну, владу? Ні, ну, владу я не мав ні з ким контактів. Ну, та і їм не вигідно було б мати контактів, але я ні. Взагалі, я не хотів мати жодних з ними стосунків. Звичайно, є люди, які пішли працювати двірниками. Так у нас такі парафіяни, їм треба за щось виживати було, просто роботи немає. Або є люди, які там, ну, от я кажу, в лікарні працювали, працюють зараз. Навіть зараз, от ми зараз з вами говоримо, я усвідомлюю, в якому там стані люди знаходяться. І коли я дзвоню, там спілкуюся, кажу, ну як ви? Ну, вони кажуть, отче, ну ви ж знаєте, як ми. Ну як ми? Ну отак от. А як проходив той псевдореферендум? Ходив, це
Було двоє-троє людей, автоматчик і двоє людей, що несли цю урну. Це чоловік-жінка, або дві жінки, або міг бути, якщо автоматчик і просто чоловік. Ну, там галочки ставили. Мимо мене прийшли, слава Богу, що вони самі вирішили, щоб я не голосував, не прийшли мимо. Бо так, якщо стоїть автоматчик, то ти мусиш втекти, там вже проблемка. Багато людей закривалися по хатах, по квартирах. Тобто вони обходили людей самі? Так. Були такі люди, що сварилися з ними. Ну і що воно дасть? Тільки виявили себе. Я потім сварив цих людей і кажу, ви думаєте, що ви робите? Ну це там Мордор. Але в тому всьому я дуже боявся стати зомбі. Є священник, який мені дзвонив і так, з ким ділився своїм внутрішнім станом і казав, я боюсь перетворитися на зомбі. Я сам боюсь перетворитися на орка. Ну там так потрібний Бог, і так ми його всі трималися, щоб не дозволити, щоб мною володіла темрява. І коли десь чи розпач приходить, чи ненависть приходить, так чи інакше це темрява, чи страх, це все темрява. Я не хотів бути в темряві. На якийсь момент, я так пам'ятаю, я зранку сидів над текстом Святого Письма. І мені приходить така думка, я їх не боюся. ФСБ, я не знаю, чи це ці спецслужби, що до мене приходили, ФСБ, чи хто це було. Я їх не боюся, не хочу їх боятися. Все, я втомився їх боятися. Все. Ну, ясно, що коли вони приходили, я був на адреналіні завжди. Але не хотілося бути в темряві. Чи там в осуді, чи в осуді колаборантів. Я не осуджую колаборантів. Ну, це може бути дуже дивно, що я кажу зараз. В кожного свої обставини життя. Абсолютно в кожні обставини життя. Там мені кажуть, а як можуть зраджувати? Як це так? Це ж зрадники. Ну, але мама, яка йде робити аборт, хіба вона не зраджує свою дитину? Забираючи в неї життя. Так, дитинка там, Бог дав прихисток під серце мами. Просто для мене це та сама зрада, навіть гірша, аборт. Яка тут зараз, ми сидимо, говоримо, хтось робить тепер аборт. Ну, так от, люди чомусь це роблять. Спокуси в різний спосіб. Кусь це емоційне. Хтось себе пам'ятав молодим і красивим з Радянського Союзу, тепер три волосини і два зуба, і думає баба, що знову буде вона молодою, і всі хлопці будуть її. Ну, вже цього не буде. І не є. І вже багато хто розчарований. Але я не хочу витрачати свій емоційний стан і свої емоції на те, щоб з'ясовувати стосунки з колаборантами. Я хочу витрачати свої емоції на любов. Я хочу хочу ділитися своїм ресурсом, творити добро. Слава Богу, як одна жінка в нас там казала, слава Богу, що я не суддя. Слава Богу, що остаточний суддя Бог. І він в мене забирає, він не дає мені цих повноважень. Слава Богу, що мені не треба нікого судити. Я зрозумів там, я не хочу мститися, я не хочу їх судити. Я знаю людей, тобто, там, які розселяли росіян по хатах, це все, здавали пусті хати. Це все знається по селах, особливо в моєму селі, звідки я, це Нижній Сірогозин. Так ясно, ми цих людей знаємо, ми всі росли разом. Всі про всіх знають. Так. Але коли люди починають там, о, вона така сяка, о, він такий сякий. Я кажу, слухайте, забийте на неї, ви їх зараз не поміняєте, ну ніяк. Але ви зараз можете робити якесь добро. Та краще зайнятися добро, як апостол Петро каже. Краще страждати, добро творивши, ніж зло. Краще страждати і робити добро, ніж зараз сісти, або я казав, добре, ну це десь Петро так часто каже. Так, беремо лопати, йдемо на город, копаємо ями, сідаємо і чекаємо, коли помремо. Не хочете так? Тоді давайте жити. Не виживати, а робити добро, жити. Не гнити в цих всіх осудженнях і так далі. Якось так. А отець Петро, він виїхав чи він залишився? Його за тиждень переді мною спакували і вивезли. Там хлопців, які в нього були, там помагали, працювали, то там робочі. То їх побили, точно знаю. Ну, вони взагалі не з Мелітополя, з Рубанівки. Ну, прикро, ну так є. Багато з ваших знайомих, яких затримали, забрали, або невідома їхня доля. Один точно я не знаю, що з ним далі. З квітня про нього нічого не чути. А решту я знаю тих, які були там.
комендатурах і не один раз. Є хлопці навіть бездомні, які зі мною жили, дивись, вони там місяць не п'є, потім зірветься, як тільки нап'ється, зразу в комендатуру. Якщо там піймають комендантську годину, порушують. Але є такі, що ті, що в полоні були, так, я таких людей знаю, є такі, що виїхали, є такі, що в Мелітополі, що залишилися. Вони сказали, я звідси не поїду, вони не дочекаються. Я так само. Я внутрішньо для себе прийняв рішення. Я звідси добровільно не поїду. Ні. Я хочу бути тут. Я не хочу бути з ними, але я хочу бути тут з людьми для цих людей. Це дуже болісне було для мене рішення. Але я розумію всіх тих людей, які там залишилися. І я не маю права їх так само. Мені там інколи кажуть, кажи, що там виїжджали. Ну, я не відчуваю собі внутрішнього морального права їх відмовляти. Бо коли мене хтось відмовляв, я ображався і не хотів слухати. Або підтримайте мене, або тоді давайте припинимо будь-які розмови. Це моє рішення, поважайте його. Я тут не на курорті, чи задовбався, я дуже задовбався, я дуже втомлений. Я вже не можу від цього всього. Ну, але я приймаю рішення, що я буду тут. Тобто, в принципі, дозволяли виїжджати, вони, хто хотів, міг виїхати? На початках, до референдуму так, після референдуму вже ні. Зараз тепер, щоб виїхати, чоловікам особливо, там ціла історія, дуже тяжко. Народ їхав через Крим, там, через Грузію, через Крим, через потім Східну Росію, Західну Росію на Польщу, на країни Прибалтики. А зараз тепер треба дозволи, і там дуже тяжко, дуже тяжко. Не так все просто. Може, там через якісь хабарі можна чоловікам виїхати. Жінкам легше, а чоловікам тяжко. То тоді, коли вони вас вже мали вивезти, ви вже були готові до того, що вони вас в цей раз вивезуть, чи ні? Ну, коли вони... Чи ви просто прийшли з черговим ніби... Ні. Було так, що ми зранку... Цей священик, вони би цього священика не знайшли, вони би не спалили би його, якби він зранку тоді не прийшов до мене на службу, тому що він... Оця Петра вивезли, і ми з ним розподілили оця Петра, теж мав парафії. Ми з ним розподілили служіння, як тепер, що будемо, як будемо рятувати ситуацію, як є, виходити з положення. І він зранку прийшов на службу. Він все жив в селі, але квартиру знімав в Мелітополі. З дружиною переїхав в Мелітополь. В четвер був зі мною на службу. Ми після служби пішли на сніданок. Снідаємо. А там у нас такі вікна в їдальні. Я бачу, бігає вже маски-шоу під дверми, бо вони завжди приходять якось так спокійніше. А тут вони почали дуже метушитися, бігати, з двері різко відкривати. Забігають, я побачив через вікно в тій хаті, де я живу, туди забігли. Я вже зрозумів, я вже кажу, там всі, які з нами сиділи, я кажу, так, зараз мене вивезуть. Ну і так, в принципі, я не помилився. Але ввечері перед цим теж було якесь таке, ну, трошечки було якесь відчуття. А ще після служби приходить якийсь чоловік і каже, а можна у вас дитину, а можна у вас ребенка похрестити? Я кажу, можна. А коли ви хочете? Ну так, як когда? Ви ж церков? Я думаю, все ясно. Зразу мені стало зрозуміло, що зараз до мене прийдуть. Я кажу, ну так. Він каже, ну так можна ребенка похрестити? Я кажу, ну так. А коли ви хочете? Він, ну, через місяць. Через місяць. Я кажу, ну добре, прийдіть через місяць. За тиждень до хресту, ну я хочу познайомитися з вами, з вашою сім'єю, з хресними. Давайте ми з вами зустрінемося, порозмовляємо. І потім будемо говорити про хрестина. Добре, добре. Він пішов. Я вже зрозумів, що сьогодні будуть гості. Ми пішли ще, помолилися третій час з оцем Леонідом після служби. Пішли на сніданок, ну і так. Ще ми щось там з ним планували. Ну і так потім. Вже приїхали гості. Ну так. Не дозволили якісь речі свої зібрати? Документи. Ну і дозволили тепло одягнутися. І підрясники взяв з собою. До вас лише одного взяли тоді, так? Так. Ну, цю Леоніду поставили умову тиждень часу, щоб він думав. Ну і потім, слава Богу, ще його викликали, ще там. Після того, як мене вивезли, його ще два рази. А потім вже йому дозволили виїхати з сім'єю нормально. То він також виїхав? Так, він виїхав. Він вже в безпеці. І куди вас везли? За лінією розмежування? Ні, не за лінію розмежування. Мене вивезли перед лінією розмежування. Мене за Васильівку. Між Васильівкою і Кам'янським. Там
один черговий блокпостів. Ну, можна сказати, що вони мене досить близько підвезли. Пішки я йшов. Ну, я в такому був стані, що я не дивився. Ні, я пам'ятаю, що я дивився на годинник, але не розумію, котра година. Дивлюся, не можу зрозуміти, котра година. Ну, думаю, години 2-3. Ну, 3, думаю, що я йшов пішки. То був ранок чи вечір? Це було після... ну, це був післяобідній час. Десь, я думаю, мене півпершої, можливо, або перша година мене вивезли. Десь, я думаю, що, можливо, вже четверта година, або по четвертій. Я був вже на перших крайніх, на нулю, на наших позиціях українських військових. Десь я був вже, тобто я вже перейшов саму лінію фронту. Вже був на наших позиціях. Десь, думаю, 3 години, я думаю, йшов. Але цей час також там бої йшли? Так, було, я кажу, що я бачив вибухи, все літало, стріляло. Ну, чую, я чую, як вертольоти летіли, їхні стріляли, чую, як літаки їхні летіли, там стріляли по наших, бомби скидали, чи що. Тобто це все, я не бачив, я бачив, як пролітав літак, вже назад вертався. Але я чую, як це все вибухало, стріляло, так це все було. Але це було правіше від мене. Ну, це не було там прямо в тому місці, де йшов. Але вся дорога всіяна уламками від мін, від снарядів, ці такі частини труб, від ракет, градів. Але то вже наші обстрілювали їх. Тобто я йшов все у воронках, в цих вирвах. Ну, та, це все було написано скрізь міни, ідеш, ну таке відчуття. Як ви пройшли ті міни? Чудо, чудо. Я йшов з Богом. Я знав точно, що я йду з Богом. Це відчуття адреналіну, це відчуття якоїсь дуже сильної присутності Бога, особливо, коли я там ще перед цим теж чоловіка зустрів, який мене провів. Я вже не сподівався. Він мене провів, показав мені там стежку одну. Ну, відчуття сильної присутності Бога і відчуття адреналіну. І це таке відчуття, яке ніколи я не пройшов раніше. Я навіть скажу, що я себе добре почував. Може, це було перевищене вміст адреналіну в моїй крові. Але в мене не було якогось пригнічення. Я був дуже бадьорий. Такий, ну, реально, я був дуже бадьорий. Я не відчував втоми. Я тільки вже, аж коли був в Запоріжжі, тоді почув, що в мене ноги болять. Дай Боже, щоб ви вернулися з нашими військовими туди пошвидше. Ну, прийдеться тільки з військовими. Так просто мене, я тепер можу похвалитися, що я персона нон-грату в РФ. Не кожен удостоївся такої честі, а я так. І так, звичайно, ми всі хочемо. Я тепер найбільше... Перші 3 дні, коли я приїхав, коли я вже був в Запоріжжі, потім сюди приїхав, але перші 3 дні я плакав. Дуже багато плакав, бо я згадував тих всіх людей, які там. Так, а потім мене почало бити невизначеність, не знати, що робити. Там я знав, що робити. І я зізнаюся, що я приїхав у Львів. Я люблю Львів. У мене багато друзів у Львові. Я приїхав тут, це вже 3-й або 4-й день. І я їжджу, відвідую друзів, наших парафіян, які виїхали так само тут. І дякую тим, хто нас підтримував там, але відвідую наших парафіян, щоб підбадьорити, бо їм тяжко. І хочуть ясно додому. Там різні долі, різні такі обставини, про які ніколи би я не сподівався і не очікував би. Але я побачив, що Львів для мене чужий. Я завжди любив у Львові погуляти, я завжди любив з друзями бути. Приїжджав на якісь конференції. А тепер я бачу, що якесь таке чуже місто. Зовсім інше життя. І навіть не то, що зовсім. Ви знаєте, можливо, це на фоні тому, я почав себе жаліти, що я не маю тепер дому. Мене там питається один священник, де ти живеш? Я хотів сказати в машині. А, ну одну машину забрали, а інша машина, нею сотрудник мій виїхав. І він її приховав у свого тестя в Теребовлі, я її забрав. Це була, ну, то церковна машина. То бабуся забрала цю церковну. Мене підвезли, я забрав цю церковну машину. І я кажу, я хотів сказати, я живу в машині, але він мені каже, він раніше дав відповідь, каже, там, де ніч застане. Я думаю, що?
я живу там, де ніч застане. Цікаве відчуття. Але я почав себе жаліти. Не хочу цього робити. Ну, я пройду якийсь цей етап, вже проходжу, я вже на цьому не застрягаю. Хочу йти далі. Можливо, я побачив, що місто чуже, тому що я... У мене є туга за своїм. Я не кажу, що я не люблю Львова. Там, чи, ну, чи то це природньо, коли я... Та... Але коли я був рік тому тут, і коли я сьогодні тут, мене щось так, нічого так не захоплює. Я як... не отримую такого задоволення, як гуляю, може, по місту. Навіть до бабці. Моя бабця з Чернівецької області. Перше, що я зробив, поїхав до неї. Вона зі мною зараз подорожує. Я їх по всіх друзях її тягаю. Так само буде свячення, ну, буде владика Максим. Отець Максим буде висвячений на єпископа в Києві. І вже і в Київ ми з нею їдемо, і до моїх друзів в Чернігів ми з нею їдемо. Скрізь її, Боже, вона дуже щаслива. Каже, я з тобою. Вона каже, в неї хтось там питає, а чи ви поїдете туди і туди? А вона каже тим людям, на це все воля Божа і мого онука. Я кажу, бабушка, ну ви... могли б на друге місце хоча б Богородиці поставити. Будемо сподіватися, що пошвидше зможете повернутися на місце свого служіння і продовжити працювати. Я на завершення скажу таку одну річ. Є в Біблії одне запитання. Ангели ставлять запитання Аврааму. Хіба у Бога є щось неможливе? Чи є для Бога щось трудне? Це коли він... Це коли прийшли ці троє чоловіків, три ангели, і Сара сміялася, що в них народиться Ісаак, коли Аврааму 100 років. І тоді каже один з ангелів, хіба в Бога є щось трудне? А відповідь на це запитання є аж в першій главі Євангелія від Луки, коли Гавриїл каже Марії, у Бога нема нічого неможливого. Відповідь там прийшла через скільки років. Ну не буду так, я точно там не пам'ятаю, коли Авраам, хай там через 2000 років прийшла відповідь. Чи є у Бога щось трудне? У Бога нема нічого неможливого. Тому я вірю. Те, що неможливо у людей, можливо у Бога. Точно.